Скільки ударних безпілотників має Україна? Які наймасовіші навчання цього року? Як змінились накази щодо форми одягу? Що у 2020-му Україна придбала у НАТО? Скільки мінних полів очистили на Фолклендах? Та чи з'явилися винищувачі 6-го покоління? 2020 рік став для української оборонки надзвичайно складним, в першу чергу, через COVID-19. Перенесено міжнародну виставку «Зброя та безпека», перепризначено багатьох посадовців, деяких затримано за корупційні дії, а також проведено низку обшуків на підприємствах. Водночас деякі виробники оборонно-промислового комплексу своїми розробками намагалися допомогти медикам і військовим у боротьбі із пандемією. Ми ж підібрали топ-10 зброярських подій України, які цього року були варті найбільшої уваги. 18 лютого на сайті компанії «Українська бронетехніка» ми знайшли графічне зображення мобільного міномета «Смерека». Його особливість у тому, що базою тут виступає бронеавтомобіль «Варта» в небаченому досі кузові пікап. За словами виробників, таку версію вже виготовляють для іноземних замовників. Комплекс «Смерека» оснащений системою автоматичного розгортання та складання 120-мм міномета, боксами для обладнання та нішами для зберігання понад 40 мін. У вересні під час візиту на виробництво компанії делегації Індонезії прототип коротко був показаний вже в металі. Детальніше про зразок розповіли на початку грудня, коли демонстрували «Смереку» делегації з Бразилії. Зараз вона проходить заводські випробування. Зараз ми доопрацьовуємо систему гідравліки, наведення і провели кілька стрільб бойовим пострілом для перевірки протиоткатних пристроїв на цей міномет. Наведення на ціль зразок може здійснити ще під час руху, і на розгортанні «Смереці» необхідно близько 2 хвилин. Заявлена дальність стрільби становить до 7,5 кілометрів. Комплекс може використовувати міномети моделі 2Б11 або МП-120. 3 квітня наказом міністра оборони України Андрія Тарана броньований автомобіль «Козак-2М1» прийнято на озброєння Збройних сил України. З жовтня 2018 по грудень 2019 року зразок проходив державні випробування, під час яких подолав понад 15 тисяч кілометрів. Його повна вага становить 14 тонн, а 280-сильний дизельний двигун дозволяє розганятись до 110 км за годину. «Козак-2М1» здатний витримати обстріл бронебійно-запальними кулями калібру 7,62х39 у будь-якій проекції та підрив 8-кілограмової міни чи фугасу під колесом. Може вмістити 2 членів екіпажу та 6 десантників. До речі, 3 липня на озброєння українського війська нарешті прийняли тактичну бойову колісну машину «Дозор-Б». Адже вперше її концепт показали ще на виставці «Зброя та безпека-2004». В листопаді стало відомо, що Харківське конструкторське бюро з машинобудування готується до відновлення виробництва «Дозорів». Хоча також з'ясувалося, що 24 польські бронемашини «Онцило», створені закресленнями «Дозор-Б», Україна також закуповує за держоборонзамовленням. 23 серпня на озброєння Збройних сил України прийняли береговий ракетний комплекс 360 МЦ «Нептун». За розроблення ракети до нього у 2014 році взялося Київське конструкторське бюро «Луч», а згодом долучилося понад 10 підприємств. На озброєнні одного дивізіону має бути 72 ракети Р-360 «Нептун» з максимальною дальністю 280 кілометрів. Ми плануємо мати на озброєнні ракетний комплекс не тільки берегового базування, але і морського, і авіаційного місця базування, тобто мати 3 платформи. Перша платформа, яка зараз ви бачите, це платформа берегових комплексів. Друга платформа – це ракетні катери, корвети. Третя платформа – авіаційний комплекс. У вересні підрозділ, озброєний комплексом «Нептун», вперше взяв участь у навчаннях, під час яких відпрацював імітування знищення корабля супротивника. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Руслан Хомчак згодом зазначив, що автомобільні шасі для цього комплексу військові бачать від чеської «Татри». А в Міністерстві оборони України 20 жовтня повідомили, що в державному оборонному замовленні на цей рік провели перерозподіл коштів для придбання одного комплекту 360 МЦ «Нептун». 30 червня наказом номер 238 було відкориговано 606-й, який вніс зміни у затверджені в 2017 році зразки військової форми одягу. Відтоді правила носіння однострою поширюються і на Державну спеціальну службу транспорту. Зокрема, парадні погони стали золотими. Змінилося розташування нарукавних знаків, емблем, нашивок, а також вигляд деяких із них. На додачу до плаща демісезонного вводиться демісезонна куртка, а військовослужбовці-жінки замість кашкетів отримали капелюхи. Роті почесної варти замість чорної
чорних берців повернули чоботи. Але 22 грудня наказом номер 398 Міністерство оборони виправлено численні помилки 238-го, який, наприклад, зимовою формою назвав спідницю та сорочку з коротким рукавом. Неіснуюче звання перший сержант змінили головним сержантом. Скасували чоботи радянського зразка для роти почесної варти. Також внесли зміни до правил носіння генеральських погонів і нашивок. 22 вересня в Україні відбулися стратегічні командно-штабні навчання «Об'єднані зусилля-2020». Це найбільший за рік і перший масштабний захід після приєднання України до програми розширених можливостей НАТО. До маневрів залучили 12 тисяч військовослужбовців, 2/3 з яких виконували завдання на полігонах та в навчальних центрах. Технічно об'єднані зусилля були представлені 700 одиницями військової техніки, а саме до 50 одиниць артилерійських систем, близько 80 танків та 450 бойових броньованих машин, а також бойові кораблі, армійську авіацію та повітряні сили. У їхньому складі залучатимуться і зразки техніки, які нещодавно прийняті на озброєння Збройних сил України. Зокрема, новітні комплекси «Нептун», «Вільха», безпілотні літальні комплекси «Байрактар». Безпілотник «Байрактар TB-2» успішно скинув мінімум 7 керованих боєприпасів МАМ-Л. Уражали цілі комплекси «Нептун» та «Вільха». А наші десантники разом з британськими здійснили рекордне десантування і форсування Дніпра. Та справді історичним став політ американських конвертопланів Bell V-22 Osprey над Києвом у рамках двосторонніх навчань Сил спеціальних операцій «Фікшн Ерчин». 7 жовтня міністр оборони України Андрій Таран та держсекретар з питань оборони Великобританії Бен Уоллес в присутності президента Володимира Зеленського підписали меморандум про посилення співпраці у військово-технічній сфері. У ньому йдеться про будівництво портів та переоснащення ВМС України ракетними катерами типу «Барзан» проекту «Віта». Таке судно у базовій версії має довжину 62 метри і повну водотонажність 670 тонн. Корпуси перших двох суден мають виготовити у Великій Британії за участі наших фахівців. Для фінансування проєкту Сполучене Королівство надасть позику в 1 мільярд 250 тисяч фунтів строком на 10 років. До речі, 14 грудня Україна та Туреччина підписали контракт про надання нам технологій та виробництво протичовнових корветів «Ада». Турецькі партнери вже обрали для локалізації виробництва Миколаївський суднобудівний завод «Океан». 6 листопада Київське конструкторське бюро «Луч» презентувало новий ударний безпілотник «Сокіл-300». Для розробки та випробувань необхідно 1,5 року, а літати він зможе через 9 місяців після початку робіт. Зараз для нього вже є 85% компонентів, складників, серед яких оптико-електронна станція наведення, а також система підвіски, контролю польоту, інерційна, система живлення двигуна та інші складові відпрацьовані на ракеті РК-360 МЦ «Нептун». Корисне навантаження безпілотника. 300 – это килограмм, это полезная нагрузка, которую он может поднять. Кроме того, что он имеет вот уже в своем составе. Нагадаємо, в Україні вже демонстрували перспективний ударний безпілотний авіаційний комплекс «Горлиця» від держпідприємства «Антонов». Серед готових зразків ударно-розвідувальний БПЛА «Сокіл», безпілотник «Камікадзе РЕМ UAV», ударні безпілотні комплекси «Грім» та «PD-1». 19 листопада стало відомо, що Шепетівський ремонтний завод створив та випробував нову реактивну систему залпового вогню «Буревій». Розробка в калібрі 220 мм покликана змінити у Збройних силах України застарілі радянські урагани. Тож вона може використовувати усі наявні снаряди, а також розроблені КБ «Південне» в рамках програми «Тайфун-2», що мають збільшену дальність знищення цілей до 65 кілометрів. «Буревій» оснащений цифровою системою управління вогнем, а також обміну інформацією на полі бою. Систему побудовано на чеському шасі Татра 8х8 сімейства Т-815, яке розганяється до 100 км за годину. За словами директора підприємства Олега Турінського, випробування «Буревію» відбувається за максимальної взаємодії з Міністерством оборони України, яке зацікавлене у цьому зразку. Нагадаємо, 2 роки тому на виставці «Зброя та безпека» Шепетівський ремонтний завод презентував систему БМ-21УМ «Берест», розраховану на 50 ракет. Але про вітчизняні чи експортні контракти щодо його закупівлі інформації досі не було. 30 листопада завершилась процедура першої успішної в історії Міністерства оборони України закупівлі через Агенцію з підтримки та постачання НАТО. Без будь-яких посередників для потреб Збройних сил України придбали гусениці для бойових машин піхоти БМП-1 та БМП-2. Самостійні операції на міжнародному ринку значно економлять кошти на закупівлях, а також дозволяють уникнути більшості корупційних ризиків. Прикладом тому стала різниця у цінах на аналогічну продукцію вітчизняних виробників. Адже за останні 2 роки Харківське державне авіаційне підприємство та Житомирський бронетанковий
танковий завод заявляли про освоєння виробництва гусеничних стрічок для БМП, але про закупівлю у них таких складових не повідомлялось. Водночас у липні через спецекспортера «Укрінмаш» у чеської компанії «Ескалібур Амі» було придбано 39 комплексів гусениць за $689 тисяч. 20 листопада міністр оборони Андрій Таран заявив про значні зрушення у будівництві табірного містечка міжвидового центру підготовки підрозділів «Широкий лан». Зведення об'єкта за стандартами НАТО розпочалося у 2016 році силами сторонніх підрядних організацій, які своїх зобов'язань не виконали. Правоохоронці вже завершили розслідування факту зловживань і встановили, що підрядникам було сплачено понад 37 мільйонів гривень за невиконані роботи. Тож у травні 2020 року за будівництво табірного містечка взялася Державна спеціальна служба транспорту. Будівництво Широкого лану мало бути завершено у 2018 році. Але завершено воно не було. Гроші були розтрачені, невідомо куди поділися. Загальна сума збитків біля 49 мільйонів гривень. Мною було прийнято рішення завершити всі контракти з цими цивільними компаніями і передати будівництво до Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Загальна площа будівель табірного містечка – 26 тисяч квадратних метрів. Це 10 казарм покращеного типу для військовослужбовців-чоловіків, 1 казарма покращеного типу для військовослужбовців-жінок, а також їдальня на 2,5 тисячі осіб. Під'єднано зовнішнє електропостачання, очисні споруди, інженерні мережі. Діють котельня та каналізаційно-насосна станція. Висаджено понад 740 дерев. Міноборони готове приступити до реалізації 3-ї черги інфраструктури полігону. Мова про будівництво технічного парку, пожежного депо, медичної частини, а також штабних приміщень. Епідемія COVID-19 в першу чергу ускладнила роботу оборонно-промислового комплексу Китаю, звідки хвороба розповсюдилась світом. На початку 2020 року коронавірус призупинив складання винищувачів J-15 та 3-го китайського авіаносця водотонажністю 85 тисяч тонн. На російських військових підприємствах корона також покосила багато співробітників, а відповідно і замовлень. Водночас відбулися події, які рухають оборонку світу в майбутнє. І про 10 з них ми вам зараз нагадаємо. 13 січня перспективний багатоцільовий швидкісний вертоліт SB-1 Defiant вперше здійснив політ на швидкості понад 100 вузлів, тобто 185 кілометрів. Також під час випробувань він виконав кілька поворотів під кутом 30 градусів. Його розробку компанії Сікорський та Боїнг ведуть з 2015 року, і багатьма рішеннями цей вертоліт має завдячувати прототипам X-2 та S-97 Raider. Defiant побудований на співвісній схемі з хвостовим штовхальним гвинтом. Зараз маса зразка 13,6 тонн, і він може транспортувати 12 десантників. Новинка має замінити багатоцільовий вертоліт UH-60 Black Hawk, який розвиває швидкість до 193 вузлів. SB-1 Defiant під кінець червня досягнув 205 вузлів, а в жовтні на 25 більше, що в перерахунку на кілометри становить 453. Зараз новинка бере участь у тендері Міністерства оборони США за програмою Future Vertical Lift. 25 січня нам стало відомо, що ізраїльська компанія Meron Dolphin створила гібридний тактичний тягач, який нагадує українцям кравчучку. Пристрій Wild Goose має електричний привід і пропонований у 2 варіантах. 4х4 забезпечує вантажопідйомність до 120 кг, а версія 2х2 удвічі менше. Електродвигуни розробки працюють майже безшумно та непомітні в інфрачервоному спектрі. Цікаво, що при зіткненні з ворогом тягач миттєво відстібається від солдата. До речі, всередині грудня стало відомо про отримання китайськими прикордонниками у Тибетському автономному районі екзоскелетів вантажопідйомністю 70 кг. Ці пристрої дозволяють не лише зменшити навантаження на військовослужбовця, а й уникнути травм ніг та попереку під час пересування гірськими схилами та перевалами. Екзоскелет підвищує витривалість бійця в русі до 44%, а у статичному стані – на 91%. 6 лютого Великобританія розкрила секрети свого перспективного винищувача Tempest. Раніше його позиціонували 5-м поколінням, а згодом почали 6-м. Новинка має замінити тайфуни і доповнити парк F-35. У наступні 5 років на прототипи королівство запланувало витратити 2 мільярди фунтів, щоб вже у 2035-му отримати готовий зразок. Окрім BAE Systems, над максимально цифровізованим літаком майбутнього працюють ще й Rolls-Royce, Leonardo SPA та спільний проєкт компаній US MBDA.
До речі, в травні стало відомо, що в 2021 році Японія почне розробку винищувача 6-го покоління Mitsubishi F3 із лазерним та електромагнітним озброєнням. На цю програму планують витратити $45 мільярдів, і готовий виріб має з'явитись тоді ж, коли й британський Tempest. 29 лютого на початку операції «Весняний щит» з'явилося перше відео знищення російського самохідного зенітного ракетного гарматного комплексу наземного базування «Панцер С-1». Вже у березні президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про ліквідацію 8 таких комплексів, а також градів, акацій, гвоздик ударними безпілотниками авіаційними комплексами Байрактар ТБ-2. Так почався зірковий час зразка, який цьогоріч ще не раз з'являвся у світових ЗМІ. В травні цього року стало відомо, що в Лівії Байрактари знищили близько 15 панцирів С-1. Та найбільшим став доробок турецького безпілотника у Другій Карабахській війні, яка велася з 27 вересня упродовж місяця та 2 тижнів. За оцінками експертів, Байрактари ТВ-2 у цьому конфлікті знищили близько 500 одиниць техніки та озброєння. До речі, 6 таких комплексів є у Збройних силах України, а наступного року планується придбати ще 5. 7 травня у США почалося виробництво нової серії протитанкового ракетного комплексу із універсальним боєприпасом Javelin F-Model. Завдяки розробці компаній JJV, Raytheon та Lockheed Martin бійці більше не потребуватимуть боєприпасів різного призначення. Керована ракета з універсальною бойовою головкою має зменшену вагу і пробиває наявну та перспективну броню. Виробники заявили, що нова боєголовка несе в собі 2 типи зарядів. Один слугує для знищення динамічного захисту танка, а другий – для пробиття основної броні. Завдяки наявності уламкової бойової частини, нові універсальні FGM-148F здатні уражати живу силу, легко броньовані цілі ворога та знищувати укриття. Наступного року Пентагон планує придбати 773 ПТРК Javelin F-Model для сухопутних військ і 98 для корпусу морської піхоти, а розробники надалі працюватимуть над зменшенням маси зразка та його вартості. 7 червня виробник вогнепальної зброї Sig Sauer оголосив, що припиняє випуск своєї продукції у Німеччині. Акціонери відмовилися додатково фінансувати підприємство, що переживає складні часи. Отже, цього року завод у місті Екенфьорде, що працював із 1951-го, зачиняється. 130 співробітників переведені на інші підприємства L&O Holding або звільнені. У виробника залишились філіали в Швейцарії та Сполучених Штатах Америки. До речі, під кінець року стало відомо, що південно-корейський Hyundai придбав американську інженерингову компанію Boston Dynamics за $917 мільйонів. Ця інформація знадобиться покупцю для розробки промислових або логістичних роботів. Останній свій продукт, робособаку Spot, Boston Dynamics почала продавати всередині цього року за $75 тисяч. 5 травня на підприємстві австралійського підрозділу корпорації Boeing презентували перший дослідний зразок реактивного безпілотного літального апарата Loyal Wingman. Його створили за програмою ВПС Австралії для взаємодії з пілотованими бойовими літаками в рамках системи Boeing AirPower Timin. Він може працювати автономно чи керовано з винищувачів F-35 та FA-18, літака REP EA-18G, патрульних та літаків керування Boeing. Застосовується для розвідувальних ударних місій для встановлення перешкод або як хибна ціль. Випробування безпілотника довжиною 11,7 метра і з дальністю польоту 3700 км заплановані на кінець року. Днями директор програми Boeing AirPower Timin System Шейн Арнот зазначив, що попри обіцянки щодо першого польоту наприкінці цього року, випробування та підготовка до запуску переносяться на 2021. Затримку пов'язують із пандемією коронавірусу, і Королівські військово-повітряні сили Австралії погодились призупинити операції з безпілотником Loyal Wingman. 10 листопада Міністерство закордонних справ Великої Британії оголосило, що Фолклендські острови остаточно розміновані. Війна між Аргентиною і Великобританією за 2 британські заморські території почалася 2 квітня 1982 року. Тривала 10 тижнів і завершилась поразкою Аргентини. Тоді було знайдено, знято та знешкоджено 12 тисяч мін та вибухонебезпечних предметів. Аргентина мінувала узбережжя в місцях можливої висадки англійських військ. Станом на 2000 рік на 117 мінних полях Фолклендських островів було ще близько 25 тисяч вибухонебезпечних предметів. Останні 10 років стали завершальним етапом звільнення територій саперами. Тож тепер місцеві жителі мають доступ до пляжів.
13 грудня компанія Bell Helicopters отримала патент на 4-гвинтовий конвертоплан, виконаний за схемою поздовжнього біплана. Зразок, описаний в патенті, передбачається оснастити крилами з верхнім розташуванням. На їхніх кінцівках будуть поворотні мотогондоли з двигунами та трилопатовими повітряними гвинтами. Така схема дозволяє вирішити кілька проблем. А саме зменшити габарити літального апарата майже на 50%, скоротити витрати пального, а також підвищити вантажопідйомність у порівнянні з наявним серійним конвертопланом. Такі повітряні судна здатні вертикально злітати і сідати як вертоліт, а також горизонтально літати як літак. Єдиними у світі серійними конвертопланами є V-22 Osprey, розроблені консорціумом компаній Bell і Boeing. Також тестують конвертоплан третього покоління Bell V-280 Velour, який на останніх випробуваннях розігнали до 190 вузлів. 15 грудня літак-розвідник Ю-2 вперше здійснив політ зі штучним інтелектом Арту, який замінив другого пілота. Під час навчально-розвідувальної місії, що стартувала з бази військово-повітряних сил США Біл у Каліфорнії, система отримала завдання знайти ворожі ракетні пускові установки під час імітації ракетного удару. Якщо Арту була відповідальна за використання датчиків і тактичну навігацію, то пілот-людина зосередився на виявленні ворожих літаків. Розробку створили на ігровому алгоритмі у федеральній лабораторії Ю-2, а 2 місяці тому успішно оновили програмне забезпечення літака під час польоту. Керівник відділу закупівель ВПС США пояснив, що штучний інтелект має свої сильні та слабкі сторони. Зараз стартувала підготовка системи і людини до нової ери – алгоритмічної війни. Стане розробка фантастичним проривом чи залишиться в історії, покаже час. Ми щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось у 2021 році.